На вулиці літо, в школах канікули і, здавалося б, шкільні проблеми позаду, принаймні до осені. Але не для всіх. Саме зараз, коли діти відпочивають від уроків, дорослі вирішують долю деяких навчальних закладів. Сьогодні в Миколаївській області працює 541 загальноосвітня школа. Втім, третій ступінь, тобто право і можливість навчати дітей з 1 по 11 класи і надавати їм повну середню освіту, мають лише 340 закладів. В усіх інших діти навчаються або до 5, або до 9 класів. І досить часто це маленькі малокомплектні школи, які не мають гідних умов навчання. Тому все частіше в таких закладах залишають лише учнів початкової школи. Усіх інших за знаннями везуть шкільними автобусами за декілька кілометрів в більш облаштовані навчальні заклади. Все це заради дітей, кажуть чиновники і освітяни, заради якості їхнього навчання. Але чому батьки не завжди їм вірять і не хочуть, щоб їхні школи скорочували? Що таке опорні школи і чи дійсно вони зможуть покращити рівень навчання сільських дітей? Про все це сьогодні в програмі. Роботи нема, зарплати нема, пенсії маленькі в людей. Що нам робити? Об'ясніть, пожалуйста, школу закриють, куди дітей їде? Молодіжна не буде. Дочка старша хотіла переїхати в село з внуком, тепер я її так не бачу і взагалі не буду бачити, бо закриють школу. Це батьки дітей, що навчаються в Червоно-Володимирівській сільській школі, що в Новоодеському районі. Вони обурені звісткою про те, що районні чиновники поставили на меті скоротити ступінь їхньої сільської школи з 2 до 1. Вже наприкінці навчального року стало відомо, що очільники районного відділу освіти хочуть залишити в Червоно-Володимирівській школі лише учнів початкових класів. Усіх інших школярів пропонують підвозити на заняття до школи у сусідньому селі. Але батьки впевнені, такий крок з часом призведе взагалі до закриття школи. А не буде школи, зникне і село. Насамперед, я хочу сказати, що село наше без школи – це пропаще діло. Тому що це осередок, це серце нашого села – школа. Без школи ми вважаємо, що наше село взагалі не існуватиме. Так як молодь покине його, в нас і так, звісно, її небагато. Але все ж таки є. По-друге, як мати, я, звісно, не хочу, щоб дитина вставала з позаранку, їхала Бог зна куди, по незрозуміло якій дорозі. Дорогу нашу ремонтують обіцянками тільки. Схвильовані і діти, кажуть, не хочуть до іншої школи. Ну, я взагалі проти, я не розумію цього, тому що я вважаю, що краще нашої школи немає, я її дуже люблю і взагалі я не розумію я цього, як так можна взяти, закрити взагалі. Ну, тут добрі вчителі, ми, як сказали, тут гарні, ми робимо гарні свята. То взагалі не подобається те, що доведеться їздити у якусь іншу школу, тому що я звикла до цієї. Школа у Червоно-Володимирівці старенька і маленька, і малокомплектна. Навчається тут усього 20 дітей з 1 по 9 класи. Саме така мала кількість учнів і стала причиною її проблем. Адже за українськими законами, якщо в школі навчається менш ніж 25 дітей, держава перестає її фінансувати, і школа стає на баланс районної ради. І от тепер в районі сказали, для них це дорого. До ради ми звертались, стоїть питання фінансове, що нема коштів фінансувати цю школу, занадто дорого. Зі слів начальника освіти, десь 900 тисяч гривень на рік. За роз'ясненнями ми телефоном звернулися до голови Новоодеської районної ради Юрія Іпатенка. Той дійсно наполягає, грошей на Червоно-Володимирівську школу немає. Школа перебуває на балансі в райради, але вона підпорядкована відділу освіти. А відділ освіти – це Новоодеська райдержадміністрація. Понімаєте, ми тільки фінансуємо цю школу і матеріально-технічне забезпечення школи. Добре, тоді чому не продовжити фінансувати школу? Чому збирається понизити ступінь? Та діло в тому, що мало ж дітей, ми ж не можемо, откуда ж у нас кошти такі.
Голова Новоодеської райради каже, з клопотанням про закриття школи до них звернулося керівництво районного відділу освіти. Її очільник Валерій Багнюк пояснює, справа не тільки в економії районних коштів. Держава ставить зараз задачу – забезпечити усім дітям умови для набуття якісної освіти. Зараз іде реформа загальної середньої освіти. І стоїть завдання забезпечення учням якісної освіти, щоб вони були конкурентно спроможні. Треба дати шанс на якісну освіту. На думку освітян, в Червоно-Володимирівській школі у дітей такого шансу немає. Адже згідно положень про освіту, якщо в класах навчається менш ніж 5 дітей, то всі вони переводяться на індивідуальне навчання. В цій школі за такою формою навчають усіх, окрім третьокласників. Адже в класах по 2-3 дитини, а таке навчання – це не тільки індивідуальний підхід та увага до кожного учня, як це здається на перший погляд, а й зовсім інші учбові програми, значно менша кількість годин з кожного предмету, відсутність конкурентного середовища і, як наслідок, не дуже якісний рівень освіти. Дитина, коли навчається за індивідуальною формою навчання, по-перше, у неї відсутні навички комунікації, тому що коли дитина в класі немає класу, діти навчаються за меншим обсягом годин. І, звичайно, у них і якість знань трошечки інша. Та якщо програму молодших класів діти навіть з таким підходом можуть опанувати завдяки батькам, то про якість навчання учнів середньої ланки годі й казати. Адже вивчати предмети природничого циклу, більш складну математику, фізику, за відсутності повного навантаження та необхідного обладнання – дуже важко. Але батьків Червоно-Володимирівської школи це не переконує. Кажуть, попри всі труднощі, їхні вчителі надають дітям гарні знання. На якість освіти ми не скаржимося. Наші діти, закінчуючи цю школу, поступають у вищі навчальні заклади, ну, доучуються десь в інших школах 10-11 клас, потім поступають у вищі навчальні заклади, у коледжі, навчаються так само, втілюються, ну, втіснюються в колективи ті, і насчет цього у нас проблем немає. Найближчі навчальні заклади, до яких батькам пропонують перевести на навчання дітей, знаходяться на відстані близько 8 кілометрів. Це або школа у селі Ульянівка, або в Сухому Єланцю. В обох школах є шкільні автобуси, тож організований довіз дітей до навчального закладу в управлінні освіти гарантують. Втім, стан доріг між селами жахливий. Тому, попри невеличку відстань, добиратися туди дітям буде непросто, переконані і батьки, і вчителі. А може і небезпечно. Чиновники кажуть, дороги відремонтують. Облавтодор нібито вже отримав на це кошти. Дороги нам обіцяють вже облавтодор, що от-от почне робити. Що вже є ці кошти, все. Зараз проходять тільки тендера на виконання робіт. Та все це районні чиновники розповідають журналістам. А от з батьками, схоже, ніхто так і не поспілкувався. Тож переконати їх в необхідності реформування так і не вдалося. На що ще й закривати, я не можу поняти, га? І діти, я вам говорю, це не вам, понятно, що не вам, верхам, і всім вони це прекрасно знають, що будуть ходити у школу тільки осінь і весна. Зимою діти не будуть ходити до школи, це 100%. 100% не будуть ходити до школи. Того, що замете, ті дороги горнуть, ви самі прекрасно, коли в городах їх не розгортають, ви це прекрасно розумієте і знаєте. І все. А кажете, щоб зняття було на вищому рівні. Де ж воно буде на вищому рівні, те зняття? А що верхам? Що верхам? Вони собі, у них там усіх перспективи, у них там усе, що верхам? Вони там розуміють, хоч би один приїхав сюди, хоч би приїхав, то подивився на це село. Натомість батькам вдалося переконати в своїй правоті районних депутатів. І вони поки що відтермінували прийняття рішення щодо пониження ступеню Червоно-Володимирівської школи. У селі Благодатному Вітовського району рік тому батьки так само пручалися спробом понизити ступінь їхньої сільської школи. Та керівництво районного відділу освіти вдалося їх переконати. І усіх учнів з 5 по 8 клас перевели на навчання до сусідньої Первомайської школи. Минув рік,
І попри те, що кожного дня дітям доводиться долати відстань в майже 20 кілометрів, тепер і вони, і їхні батьки дуже задоволені. Адже завдяки такому об'єднанню Первомайська школа вже рік має статус опорної. Вона отримала чималу державну субвенцію на розвиток, і тепер тут такі умови навчання, яким може позаздрити будь-яка школа обласного центру. Мультимедійні дошки, сенсорні екрани, цифрові лабораторії. Коли потрапляєш до цієї школи, навіть не віриться, що все це не в столиці і не в якійсь гімназії в обласному центрі, а в селищній школі в 40 кілометрах від Миколаєва. Наша школа дуже гарна, дуже добрі вчителі. Вчителя всі добрі. На уроках ми використовуємо сенсорну дошку. Ну, взагалі, враження про школу дуже гарне. Емоцій дуже багато, все нове і сучасне. Нашу школу привезли до багато нової апаратури, якою ми зараз пользуємося, і вона дуже придатна для навчання. Стало цікавіше на фізиці, на англійській мові, математиці. Тут дійсно багато чого вражаючого. Ось, наприклад, кабінет хімії. Тут є і дистилятори, і цифрові лабораторії, мультимедійна дошка і навіть вимірювач радіації. Все, аби проводити наукові дослідження і наочно демонструвати дітям хімічні досліди. Один з них з використанням цифрового вимірювального комплексу показали і нам. На уроках хімії в 9 класах, де я вивчаю тему екзотермічні реакції, я можу продемонструвати ось такий дослід. Значить, я вимірюю спочатку температуру води, включаю, і починається вимірювання температури води. Діти звертають увагу на інтерактивну дошку і відмічають собі, яка там температура. Тепер я хочу їм показати, що при розчиненні деяких речовин у воді відбувається зниження і підвищення температури. Результати всіх досліджень з комп'ютера вчителя виводяться на мультимедійну дошку. Даний прилад наглядно дітям показує, в яких параметрах змінюється температура. Вимірювання тут здійснюється за одну секунду, два вимірювання. Значить, така робота розвиває в учнів спостережливість і прилучає вже їх до якоїсь наукової діяльності. Вчителька каже, відтоді, як з'явилося все це обладнання, інтерес учнів до предмету значно виріс. Якщо ти прийдеш на урок, маючи тільки крейду і дошку, звичайно, то в дітей цікавості ніякої немає. Завдяки отриманню нового обладнання цікавість до предмету хімії у дітей значно підвищилася. Деякі з дітей вибрали здавати ЗНО. Для дітей саме головне – це бачити експерименти, тому що хімії навчитися неможливо, якщо не бачити самої практики. Ці слова сказані Михайлом Васильовичем Ломоносовим. І дійсно це підтверджується нам. Практиці. А це кабінет фізики. Тут теж чимало цікавого. Спеціальні набори для проведення лабораторних робіт з оптики, квантової та молекулярної фізики, термодинаміки. В кабінеті біології є цифровий мікроскоп, зображення з якого виводиться на мультимедійну дошку. Можна і роздивитись все, і навіть зробити фотографії побаченого. А завдяки цьому манекену діти можуть наочно вивчати побудову людського організму. У нас є такий манекен, в якому всі органи, які ми вивчаємо, є. Тобто дитина розуміє, тепер сьогодні учень розуміє, з яких частин складається, з яких органів складається організм. Це є легені, тобто вони вже бачать, що це парний є орган, можуть його навіть на дотик потрогати. Так? Серце також, яке розкладається. Тобто всі органи, що всі частини органів, знову ж таки, складаються, що це чотирикамерний орган, складається з двох перицертів, двох шлуночків, все видно. Знову ж таки, печінка, шлунок, кишечник, підшлункова і навіть статева система. Вивчаючи статеву систему, ми можемо також вивчати і навіть на зараз можемо побачити, що у нас це жіноча статева система, і навіть ще жінка, яка вагітна, і малесенький ембріон ось у її середині. А це кардіотренажер. Учні чомусь прозвали його Максимом. На ньому їх навчають робити непрямий масаж серця.
Сьогоднішній кардіотренажер вчить наших дітей, як це правильно виконувати. Можна виконувати однією людиною, можна двома. І якщо всі правильно виконані дії, значить у нас кардіотренажер оживає. Ми кладемо руки і всі наші рухи фіксуються на табло. Якщо ми виконуємо з вами, наприклад, правильно, то горить зелений колір. Тобто я виконую правильно. Нажимаю. Якщо досить натискаю на грудну клітину і слабко, тоді жовтий колір і показує помилку. Якщо надто сильно, тобто я йому зламала ребра, засвічується червоний колір. Здається, в цій школі діти скоро взагалі забудуть, що таке крейда і звичайна дошка. Адже чи не в кожному класі дошки мультимедійні і навіть сенсорні. Вчителька математики демонструє, як треба вчити дітей у 21 столітті. От ми з 6 класом вивчали координатну площину і разом з дітками ми її будували. Я беру лінійку, тут у нас є можливість вибрати лінійку, бачите? От, вибираю лінійку, колір, який мені там потрібно, і будую рівну лінію. Вони це роблять в зошитках. Це не крейдою малювати? Ну, звичайно, вони дуже всі хочуть іти до дошки, дуже хочуть. Тут усюди нові комп'ютери, відремонтовані класи, облаштована спортивна зала, майстерні з сучасними верстатами. Першачки навчаються в окремому корпусі, де все пристосовано для їхнього розвитку. Ви бачите, ось наші парти, вони регулюються під зріст дитини. Яка дитина, значить ми під неї беремо і регулюємо. Треба вище – вище, треба нижче – робимо нижче. Вони ось бачите, ось тут стілець регулюється, і сама парта є також регулювання, робити її вищою, нижчою. Для зручності дітям. Все це стало можливим завдяки державній програмі по створенню опорних навчальних шкіл. Це досить нове поняття для України. Опорна школа – це школа, яка є осередком шкільної освіти для декількох сіл, з яких до неї шкільними автобусами привозять дітей на навчання. В опорній школі має навчатись не менше 300 учнів і обов'язково повинно бути щонайменше 3 філії. Філіями, як правило, і стають маленькі малокомплектні школи, ступінь яких понижують і залишають там тільки початкові класи. Держава вкладає в опорні школи чималі кошти, адже вони мають стати взірцем сучасної освіти. Первомайська школа вибрала право стати опорною рік тому, взявши участь в конкурсі, який за ініціативи Кабінету міністрів України та Міністерства освіти і науки України оголосив обласний департамент освіти. Цікава, приємна звістка була, що ми можемо стати учасниками конкурсу. Звичайно, ця, скажімо, ініціатива лунала від начальника відділу освіти Крайніка Романа Миколаєвича. І він говорить, що в нас є всі шанси. Таким чином ми згуртувалися і вирішили написати таку роботу. Тобто ми охарактеризували ті умови, які є у нашій школі. І ось подали таку роботу на цей конкурс. І, скажімо так, забули ми про те, що ми там прийняли участь. І пройшов буквально один місяць, і до нас надійшов дзвінок, що ви стали переможці конкурсу. У нас легкий, скажімо, шок був. Ми раділи цьому і трішки боялися, бо не знали, що нас очікує, які зміни будуть, але ми налаштовані на те, що будуть зміни. Завдяки перемозі в цьому конкурсі Первомайська школа отримала понад 5 мільйонів гривень державних субвенцій. Саме на ці гроші тут зробили ремонт і значно покращили матеріально-технічну базу. Зараз тут навчається 440 дітей. Школа має 3 філії – Благодатненську, до неї 19 кілометрів, Новоселівську на відстані 10 кілометрів і Засільську, до неї усього 5 кілометрів. Такий статус отримали маленькі малокомплектні сільські школи, ступінь яких через таке реформування понизили. Тоді, рік тому, батьки сільських дітей, так само, як сьогодні жінки з Червоно-Володимирівки, були категорично проти пониження ступеню їхніх шкіл. Це рішення було прийняте самими батьками, скажімо так, без особого ентузіазму, скептично, а в деяких випадках навіть вороже. Вікторія Томак – мати учениці 6 класу. Родина живе в Благодатному. Жінка розповідає, що дуже боялася і хвилювалася, коли їй та іншим батькам оголосили, що школу в їхньому селі скоротять, а дітей будуть возити на навчання до сусіднього населеного пункту. Коли Благодатненську філію, вона тоді ще не була філією, Благодатненське НВК
сказали, що попадає під реорганізацію. Звичайно, я як мама дуже хвилювалася, тому що, по-перше, це інше село. Я боялася, що за моєю дитиною тут ніхто не буде дивитися. Боялася, щоб вона не потрапила ні в яку халепу. Тоді і вчителям, і керівництво районного відділу освіти довелося докласти чимало зусиль, аби переконати батьків, що так буде краще в першу чергу для їхніх дітей. З ними проводили зустрічі, їх привозили до нової школи, показували класні кімнати і знайомили з вчителями. І врешті-решт переконали. Ми зустрічалися, голова районної державної адміністрації, голова районної ради із батьками, проводили роз'яснювальні бесіди, доводили перспективу навчання у зовсім інших і кращих умовах дітей у Первомайській школі. Батьки, відповідно, були не дуже зацікавлені в цьому, однак, відвідавши Первомайську школу, почувши ті перспективи, які їх очікують, вони все ж таки погодилися за великим рахунком віддати дітей у цю опорну школу. І батьки не пожалкували. Сьогодні пані Вікторія у захваті від того, в яких умовах навчається її донька. Звичайно, після благодатницької філії, де було в її класі четверо дітей, вона потрапила в клас, де їх 16. Звичайно, з'явилася конкуренція, дитина почала краще навчатися, тому що вона бачить, що о, а цей хлопчик, а ця дівчинка гарно навчається, і я так хочу, тому що я ж там собі середнячком була, та й була. Звичайно, спортзал, велика школа, можливості, комп'ютеризація, мультимедія, плазми, гуртки, актовий зал. Все це, звичайно, вражає. І навіть відстань у 20 кілометрів по не дуже гарним дорогам батьків вже не лякає. Моїй дитині дуже подобається, вона з задоволенням їздить в школу. До нас приїжджає шкільний автобус. На 7.30 він уже в Благодатному. Багатенько дітей їзде з Благодатного. Автобус їде на Партизанське, везе дітей, бо до нас, на нашому автобусі ще під'їжджають партизанські діти. Там школа перших, других ступенів, там також НВК. З Партизанського ми їдемо в Білозірку і потім це всіх дітей забираємо. 27 дітей їзде в автобусі і сюди приїжджаємо в опорну Первомайську школу. А це та школа, в якій донька Вікторії навчалася ще рік тому, наче з іншого життя. Маленька одноповерхова хата з вузьким темним коридором і пічним опаленням. Рік тому тут навчалося усього 38 дітей. Попри побоювання батьків, що після пониження ступеню її зачинять, благодатницька школа продовжує працювати. Вона стала однією з філій опорної, тут навчаються учні початкових класів. До того ж відкрили групу дитячого садочка, частину приміщення здали в оренду місцевій бібліотеці. Ми в нашій школі, не дивлячись на те, що я як директор, бувший директор навчального закладу, звичайно, як кожна людина, кожен директор хоче зберегти щось своє, в першу чергу і своє робоче місце, але дивлячись на оснащення, яке є в Первомайській опорній школі і в нашій на той час, звичайно, ми трошечки програвали в даному питанні. Ну, немає сенсу в нас тримати і навчати дітей за індивідуальною формою навчання, якщо дитина може бути в колективі, краще соціалізовуватись. Зараз в цій філії навчається 13 учнів початкових класів. Більшість – на індивідуальному навчанні, адже в класах по 3-4 дитини. Восьмирічному Кирилові товаришів не вистачає. Хлопчик вже мріє, як підросте і буде їздити до великої школи. А хотів би, щоб в класі було більше дітей? Да. Чому? Бо трьом скучно. Угу. А хочеш у великій школі навчатися? Да. Чому? Бо там багато учнів.
Коли виросте, Кирило мріє стати стоматологом. Якщо раніше на таке бажання маленького сільського хлопчика всі навкруги тільки посміхалися, тепер, коли вже за кілька років хлопець почне вивчати хімію та біологію в таких сучасних і обладнаних кабінетах і отримувати дійсно якісні знання, його мрія має всі шанси на здійснення. Мета не одна. Створення для того, щоб створити опорну школу, перш за все, це, як я вже зазначила, якісне навчання. Тому що, коли дитина може брати участь в практичних дослідженнях, вона не на словах і на тільки в підручнику отримує інформацію з того чи іншого предмету, вона бачить карти чи через мережу інтернет, чи карти, які є сьогодні в кабінетах, нові карти. Вона має можливість здійснювати практичні роботи на уроках хімії, на уроках біології, фізики. І, звичайно, це дає більше їй навичок і успішності. На жаль, таких опорних шкіл поки що небагато. В Миколаївській області в минулому році їх було тільки дві. Первомайська, яку ми вам показали, і ще одна в Новому Бузі. Зараз ще 4 школи проходять процес реорганізації. Вже з 1 вересня по Миколаївській області запрацюють 6 опорних загальноосвітніх шкіл. Освітяни впевнені, за ними майбутнє і шанс сільських дітей на якісну освіту, сучасний розвиток, а значить і краще життя.